Людмила здавна мріє опанувати англійську. Жінка переконана, ця мова є ключовою в більшості європейських країн. Поки володіє тільки українською та російською. Про вивчення іноземної задумалася, коли почала багато подорожувати. З недавніх пор я подорожую багато по Європі і об'їздила багато європейських країн і зрозуміла, що мій рівень англійської недостатній для мене. Я не очікую дуже високих результатів, але тот рівень, який я вибрала, елементарі, дасть мені можливість вільно почуватися. Ціни мовних курсів коливаються в залежності від обраної мови та кількості занять. Кожна школа пропонує свої прайси та переваги. Більшість – сертифікати європейського зразка. У середньому освоєння певного рівня мови триває 8 місяців. Кожен сам обирає оптимальний варіант для себе, залежно від ціни та часу. Курс триває приблизно 8 місяців, один рівень. У нас існує 6 рівнів для дорослих і дітей. Оплата на наших курсах відбувається помісячно. 480 гривень на місяць для дорослих і 430 гривень на місяць для дітей на даний момент. Вивчення нової мови – важкий тривалий процес, що вимагає терпіння, концентрації та грошей. Саме матеріальне становище іноді стає бар'єром для досягнення мовних цілей. Людмила Коваль – викладач англійської, яка погодилася безоплатно викладати мову всім охочим, аби тільки ці знання принесли користь. Заняття проводяться в обласній бібліотеці у рамках English Speaking Club. 2016 рік оголошений в Україні роком англійської мови в нашій країні, і зараз ми бачимо багато заходів, які пов'язані з вивченням і поширенням іноземної мови, саме англійської, в нашій країні, і підвищений інтерес до неї. Коли у мене був вільний час, ми спланували теми за потребами слухачів і відвідувачів і розпочали роботу. Знання англійської цінують і роботодавці, особливо у сфері готельного та розважального бізнесу Закарпаття. На ті посади, які контактують з гостями безпосередньо, тобто це там адміністратор рецепції, адміністратор ресторану, наприклад, це знання англійської мови є обов'язкове, так як ми стикаємось регулярно з роботою з іноземцями, і, звичайно, нам потрібно з ними якось до чогось домовитись. Тому на цих посадах ключових, а також на посадах якихось там уже топ-менеджерів, керівників, знання мови обов'язкове. У центрах зайнятості кажуть, вакансії менеджерів, адміністраторів та керівного персоналу оплачуються вище, якщо у анкеті зазначені хоча б базове знання іноземних мов.